Україні заборонили прокат фільмів із акторами, які загрожують нацбезпеці. Згідно з постановою уряду, Держкіно відмовляє у реєстрації та прокаті, якщо одним з учасників фільму є особа, включена до так званого чорного списку. Також підставою для заборони є наявність у фільмі матеріалів, що пропагують війну, насильство, спрямовані на ліквідацію незалежності України, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі. І от наші журналісти запитали сьогодні в українців, чи варто, на їх думку, забороняти фільми з акторами із саме чорного списку. Як реагують на таке рішення уряду запоріжці, дізнаємося від Андрія Вавілова. Він з нами вже на зв'язку. Андрію, доброго тобі ранку. Отже, що вдалося дізнатися, що кажуть містяни? Я вас вітаю, колеги. Опитані жителі Запоріжжя кажуть, що мистецтво має бути поза політикою. Усі негативні висловлювання артистів чорного списку опитані пропонують забути. Мовляв, кожен має право на помилку. Детальніше, про що кажуть жителі Запоріжжя, з якими ми поспілкувалися, пропоную вам у прямій мові. Считаю, что это нельзя делать, потому что люди этими людьми наслаждались, старшее поколение. Современными актерами, так сказать, я бы запрещал. Обязательно нужно запрещать, потому что Россия – это агрессор. При помощи России убивают наших солдат. И допустили до такой жизни на Донбассе. Мое личное мнение, я считаю, что нужно. Вот, к примеру, Охлобыстина я сама не перевариваю. Як ви чуєте, думки містян розділилися. Дехто каже, що фільми забороняти необхідно, а дехто впевнений, неважливо, хто що казав, мистецтво має бути аполітичним. Колеги. Андрію, дякуємо тобі. Дякуємо мешканцям Запоріжжя за їх власну точку зору. Це був наш журналіст Андрій Вавілов.